Позаду два тури Суперліги з регбі-15. У Сокола та Поділля ситуація однакова – жодної перемоги. Хмельничани у цьому сезоні мають амбітні плани на срібні нагороди чемпіонату, тому поразки їм не підходять. Тепер завдання брати в кожному матчі не тільки перемогу, а ще й бонус атаки. Тому це завдання не з легких. Ми постійно награємо зараз нові схеми гри, і я думаю, що це дасть свій результат. Із перших хвилин Поділля почало атакувати. Соколу було важко стримувати суперників, тож рахунок відкрили хмельничани. Спроба та реалізація і 7-0 на табло. Трошки ми ще не зіграні. Перший матч в Одесі це показав. Трошки так, можна сказати, не відчуваємо один одного в грі, хто де має бігти. Трошки так індивідуально сьогодні зіграли недобре, м'яч випадав. Можна сказати, дитячі помилки. Не відчували м'яч, думаю, через це і пропустили. Далі Поділля поставило ще одну спробу, щоправда, без реалізації. Але реабілітувались вдало пробитим штрафним. На перерву йшли за рахунку 15-0. Хоча на останніх хвилинах львів'яни були за крок від залікової зони суперників. Схожі атаки «Сокіл» продовжив і в другому таймі. Це додало клопотів Поділлю, яке було націлене перемагати із сухим рахунком. Багато було таких невимушених помилок, там втрат м'яча, якихось штрафних, необов'язкових. Була якась, почалася трошки паніка, тому що ми намагалися взяти бонус, а час минав, так, і все це якби давало такий трошки тиск на гравців, де і вони робили помилки. У другому таймі хмельничани змогли поставити одну спробу та забити реалізацію. І таким чином перемогли 22-0. Сокіл протягом цієї частини матчу часто був дуже близько до залікової суперника. Ми ж мали деякий час перевагу в грі, але заважала незіграність гравців. Там трошки не вистачило, тут трошки не вистачило. Ну, я думаю, що ми після гри поговорили з хлопцями, що, щоб більш відповідальніше відносились до тренувань, і тут тільки початок сезону, я думаю, що все буде добре. Зараз у Суперлізі з регбі-15 буде невелика пауза. Зате розпочнеться чемпіонат України з регбі-7. 9 травня перший тур прийматиме Одеса. Алла Васьковська, Ярема Мединський. Правда тут Львів.